відповідає. Excuse me. Ну, загалом Окей. треба отак робити, правильно? Раз. Щас, чекай. Через Я щас я крапки. запущу цей стрім. М, Yeah, then the first paragraph gives the same kind of information. Так, щас, чекай. А ну, покажи. Диви, я зараз відкрию свій, ділюся. Ви говоріть, а я чую. Так що йому прочитати текст, який я написав. Do you want me to read the text? No, I'm more looking for the formatting and Ну, я більше дивлюся на формат, на форматування. so just so everybody can see how it needs to be set up, because I haven't gotten you the writing handbook, which I should have had to coach you 3 or 4 weeks ago, but Well, I have it, and I'll do my best to translate it well, over the weekend. I need to add a few things, but Oh, okay. what might be good if you just share your what you did there, the initial introduction, that would give them a good idea, or What I just did? yeah, if you don't mind doing that. Oh yeah, no problem. Matter of fact, in the handbook, after we give the pattern, once you finish your book review, if we could just, show that first couple paragraphs and then the introduction, then maybe just a little bit of the in between the body and then the exit, just as an example again. I'll talk to you about that some more when we get done, maybe. Okay. But Ну, це ми якби технічно, да? Як показати? Ви бачите, да? Що ви бачите? Кажіть, що ви бачите. Ми бачимо огляд Ви книги. бачите мій екран. Ви бачите оцей документ англійською, да? Тобто Я не бачу. Ти не бачиш? Ні, ми зараз видимо огляд книги. Давай я зупиню Там свій. Зупиняй. Не, не треба. Зупиняй. Там сверху можно нажать настройки просмотра и переключиться. Ну, ладно, вже включив. Ладно, та потім можна буде відновитися. Дивіться, бачите, як, у нього як назва книги, автор, видавництво, місто, видавництво. Тобто це формат, якого він... Тобто ми зараз не про сам зміст, ми про формат говоримо. Тобто в якому форматі воно має оформлятися. Оці ось, це що в квадратиках, це, це просто для довідки, його в рецензії, звісно, немає. Але тут ось в такому форматі воно повинно бути. Це інформація, загальна інформація про, технічна інформація про книгу. Назва, автор, потім перекладач. Ось, у мене ось так. Ти можеш цей документ надіслати потім в групу? Свій? Це... Оцей ось? Звісно, це. Я перешлю в Телеграм, якщо я ще не пересилав. А може і пересилав. Вікіпедію дивиться. Фу. Мені ж треба було про авторку подивитися, ви що? Треба ж було написати. Я про авторку просто в книзі в самій про авторку нічого не сказано. Починається, заглядаючи. Мені повезло, у мене є трошки про автора.
Are you showing them the base? You kind of translated what I'd sent you, and then you're showing them your example of how you did it? Is that No, what you did? I was just showing them this text and then showing how I did it in my in my Right. review. Yeah. Okay. Yeah, that's good. That's perfect. Да, а потім просто вже пишете, тут написано, що такий-то, такий-то, книга такого-то, такого-то, така-то книга, вона написана, вона обрана тому, що вона намагається там зробити, там, що вона намагається зробити. Потім пишете про автора, що в нього, він там професор там такий-то, у нього такі-то академічні заслуги. Головна теза автора така-то. Ну і потім уже вступна, уже потім інформація вже пішла, з чого починається книга, що вона містить і так далі, так далі, так далі. Ну там уже ми до того не дійдемо. Дивіться, Дентон, у нього є матеріал, він над ним ще працює, він його перекладе, він його завершить, я його перекладу, і я вам його роздам. Питання, Кость. Да, Саш. Про автора треба десь шукати інформацію, тому що зазвичай в книжці десь там на задній стороні, наприклад, в цій книжці, дуже мало. То мені треба десь в інтернеті пошукати, чи того, що є достатньо. Ну, я подивився, я в Вікіпедії подивився. Я ще у Дентона спитаю. Дентон, Yes. Sasha is asking if the book does not contain any or very little information about the author. Like in my case, there was no information, so I had to look it up on the internet. So would it be okay if I use an extra source to describe the author, to give him a proper... Yeah, that'd be звісно, fine. можна, Саш. Probably because it was translated, they would assume the people reading the translation may not really care about the educational background. But yeah, if you can find it, that's fine. If you can't, just, maybe just state education or present position unknown, something like that. Якщо ви не можете знайти інформацію, тобто, інколи передбачається, що ви вже знаєте щось про автора. А якщо не знаєте, можете десь знайти де-інде. Якщо ви не можете знайти інформацію, то можете написати, що, інформація про автора невідома. Чи, теперішня ситуація, ми не знаємо, що він там, чи що з нею. Так. Моє питання трохи в іншому полягало. Я думав, що можна, дивитись. Питання в тому, якщо мало написано саме в книжці, обов'язково десь шукати в інтернеті, наприклад, і вписати, чи достатньо буде цього? Ні, ти можеш подивитися в інтернеті. Я от питаю, якщо тобі треба... Окей. If there's not enough information, like for example, information on academic background of the author, like, do we need to look for the information outside the book? Not necessarily. You can just state that no other information was given about this author, something like that. Ви можете сказати, що жодної додаткової інформації про автора не було надано в книзі. If you can find it in a few minutes Якщо ви of можете searching, знайти that's там за fine, пару but хвилин там пошуку, то нормально, включайте. you don't need to spend hours trying Не to track треба down that проводити information. години для того, щоб знайти, виловити цю інформацію. Як у випадку з цією авторкою, що я писав, вона є, про неї є багато в інтернеті, в Вікіпедії є, наприклад. А можливо, якийсь автор буде, про якого не буде статті в Вікіпедії, і де ти її будеш шукати? Like in my case, I looked up on the Wikipedia and I found an article about the author. So Right, I had no problem finding it, but some authors are not on Wikipedia. Right. Yeah. So what do you do? Might take you several hours to find it. You don't need to spend that Щоб much знайти time. якусь інформацію, це може зайняти кілька годин, щоб ти хоч щось дізнався про автора. От цього точно не хочете робити. If you ever want to If you ever want to publish the book review, you might want to try and find that information. But якщо ви будете публікувати рецензію на книгу,
то тоді, можливо, вам варто шукати, хотіти знайти цю інформацію. And I Тобто I don't це know для that I публікації. I don't think I mentioned this the other day, but Я не знаю, чи я вам згадував це, ну, там, в той день. one of the benefits for book reviews is if you're thinking about reading this book or buying this book and reading it, if you can find 2 or 3 book reviews, it might help you decide if you really want to purchase that book or not, or if you want to spend the time reading that book or not. Ви знаєте, одна з переваг, власне, рецензій полягає в тому, що коли ви самі розглядаєте можливість придбати книгу, ну, роздумуєте про це, то у вас, якщо є рецензії, ви можете ці рецензії прочитати і можете вирішити заздалегідь, чи хочете витрачати гроші, чи хочете купувати цю книгу, чи ні. Якщо є рецензії, це дуже зручно. So, other questions? Is it Є ще making, запитання? we pretty good with that? Розібралися з цим чи ні? Так. All right. Well, we are progressing well. Ну, у нас гарний прогрес. Would it be helpful if you had the rest of the class time to work on the 5-page paper? Вам буде корисно, якщо ви залишок часу сьогоднішнього проведете над роботою над своєю 5-сторінковою. And or book review? Чи над рецензією про книгу. Над обома. Або над обома. Да, він так і сказав, до речі. Для мене насчет роботи не дуже, а насчет книги можливо. Sasha said maybe a book review. No, Not quite that, the term paper, but the book review. well, that'd be fine. Буде добре. We can take about a 10-minute break, and then I'll come back and be online if you have questions. Давайте на 10 хвилин перервемося. Я через 10 хвилин повернуся і буду на зв'язку, якщо у вас раптом будуть виникати запитання. You know, if I were teaching this in person, I'd be sitting there at the desk while you, or table, while you're doing it. Якби я був присутній безпосередньо на ваших заняттях, ну, фізично, я б сидів би за столом і дивився б, як ви щось робите. I will be here if you need me. Я Just, буду тут в доступності, якщо ви мене потребуєте. ask and everything will be, you know, we'll take care of it. Запитайте, і ми про це попіклуємося. So we'll go until, we'll take a 10-minute break and then come back and go until, what time would that be for you? Let me see. That would be till 6 o'clock. Does that work? Ми зараз на 10 хвилин перервемося, потім повертаємося і до 6 годин працюємо. So just, you know, be working on something for the class and Робіть щось над завданнями курсу. if you need me, break in. Якщо ви If мене not, потребуєте, come back online at come back гукайте мене. Як with ні, your то audio at least at 6 o'clock and we'll talk about the next step. включіться о 6 годині, ми поговоримо про наступний крок. Questions? Запитання? Після 10 хвилин перерви у мене буде питання про книжку. Ну, я там те, що я писав на минулому. Ну, тоді спитаєш. Sasha will have a question after 10-minute breaks. The 10 minutes break, he will have a question on the book or on the books. Okay. Okay, Добре. that's fine. All right, we'll take a break. на and see зв'язку. you in 10 minutes.